Однак ми вже проговорили про те, що в будь-якому випадку, якщо Німеччина змінить свої плани, якщо Німеччина зможе виконати свою програму щодо заміни рухомого складу, ці 10 трамваїв, які ми намагалися отримати цього року, ми зробимо це наступного. Дуже багато в інтернеті я бачив різних статей про те, що Львів купив там щось дешевше, чи інші міста якісь купують дешевше. Дивіться, що таке трамвай, якщо подивитись на нього так, загалом. Так? Я зараз, звичайно, там не є фахівцем, але це тягова тележка та фактично колесна база, це корпус трамвая і електрична частина. Це основні елементи трамваю, які на сьогоднішній день мають бути в ідеальному стані. Перш, звичайно, що електричну частину ми на цих трамваях не міняємо, вона достатня для того, щоб у нас. Звичайно, що окрім фарбування в наші кольори, так, ми не змінюємо, в принципі, ці трамваї. Однак ми вносимо конструктивні зміни в ходову частину. Чому я на цьому наголошую? Тому що ці трамваї, вони прораховані для вузької колії. Відповідно, ця ходова частина, вона найдорожча.